підійти до пам'ятника загиблим військовослужбовцям. Так розпочинаються урочистості, присвячені 24-й річниці військової частини 3028. Цьогоріч на її території за допомогою Калинівської громади спорудили каплицю архістратига Михаїла, який є покровителем воїнів. Храм Божий освятили священники Української православної церкви Київського патріархату на чолі з владикою Михайлом і подарували ікону. Духовна підтримка для військовослужбовців має велике значення, особливо для тих, хто відправляється у зону бойових дій. Ротація відбувається постійно. Національна гвардія України створена графік планової ротації, тобто військовослужбовець він не менше, ніж за 3 місяці знає, що він буде виїжджати, і не більше, ніж на 3 місяці. В операції об'єднаних сил беруть участь лише військовослужбовці-контрактники, яких у частині переважна більшість. Чим і на чому воювати бійці мають, також за останні роки значно покращилось матеріально-технічне забезпечення полку. На сьогоднішній день, за 4 роки з дня конфлікту, навіть, ну, вже 5-й рік пішов російської агресії, військова частина обновилась майже на 90% військовою технікою, як броньованою, так і автомобільною, так і спеціальною технікою. Якщо раніше військова частина мала всього 10 одиниць військової техніки, яка не завжди була справною, то нині парк значно поповнився. Зараз працюють над спорудженням нових ангарів. На такі цілі з обласного бюджету виділили понад 4 мільйони гривень за програмою підтримки силових структур. У ній на 2018-й закладено 20 мільйонів гривень. На наступний ця сума буде не меншою. Ці кошти йдуть в першу чергу на створення і на розвитку матеріально-технічної бази. Те, що ми на сьогоднішній день бачимо, це вже робиться на протязі 2 останніх років. І для нас принципово важливо, щоб ми бачили ефективність використання цих коштів. Вся оця територія вона повинна бути доведена до такого стану. Техніка повинна бути під захистом, оберігатися, і в цьому напрямку ми будемо працювати. Продовжились урочистості у Калинівському будинку культури, де особовий склад військової частини привітали військове керівництво, представники влади та духовенства. Наразі військовослужбовців відзначили грамотами. Серед нагороджених і старший лейтенант Дмитро Сліпець, який забезпечує супровід військовослужбовців у гарячі точки. Він надає їм психологічну допомогу до та після. Ми проводимо первоначальне тестування з військовослужбовцями, проводимо дебрифінг. Обговорюємо події, які склалися, щоб дані люди виговорилися. Тобто так виговорюються вони, їм стає легше, що вони розуміють, що не замикаються собі, що вони не одні. Строковиків до зони операції об'єднаних сил не відправляють. Вони проходять службу на місці. Нині їх у військовій частині 20% від особового складу. Солдати кажуть, армія загартовує. До я був таким, я не знаю, як сказати, несерйозним. Зараз зрозумів, що така армія, що доросле життя без мами, без тата. Роздивитися і навіть посидіти у бойових машинах можна було на центральній площі Калинівки перед будинком культури. Цим шансом сповна скористалися діти. Алла Хоменко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».